чути музику і сміх. На спортивне свято нині запросили вас всіх. Адже сьогодні громада Панівнівки, Веселого Подолу, Семенівки та Вереміївки розпочинає першість Семенівського району з футболу. Ми команду нашу прославляємо. Сьогодні про спорт ми в ефірі віщаємо. Футболістів наших ми вам покажемо. Про їхні досягнення тут ми розкажемо. Шановні гравці, тренери, судді, вболівальники, гості, дозвольте церемонію відкриття футбольного сезону 2018 року розпочати! Thank you.
до вітального слова з нагоди відкриття футбольного сезону 2018 року запрошується староста Веселоподільського старостинського округу Семенівської селищної ради та начальник команди футбольного клубу «Веселий Поділ Дослідне» календар Іна та палка прихильниця семенівського футболу Семенівський селищний голова Людмила Милашевич. Та незмінний президент і меценат клубу Мокляка Володимира Яковича. Доброго дня всіх присутніх. Користуючись нагодою, я хочу привітати сьогодні всіх із великим релігійним святом з Троїцею. Щастя, добра, здоров'я, Божої ласки, захисту, миру і злагоди. І взагалі, спасибі всім тим, хто в районі, хто в Семенівській ОТГ займається розвитком спорту. Хочеться, щоб, звісно, щоб такі види спорту, які дуже любить народ, і футбол, і теніс, і взагалі все, що розвиває особистість, щоб вони мали продовження, мали гарні результати. Тому хочу подякувати, Володимир Якович, вам, хочу подякувати, Інна Іванівна, вам, хочу подякувати Миколі Петровичу Зайцеву, Миколі Петровичу Забарі і всім-всім-всім причетним до цього прекрасного дійства. Святом вас усіх, перемоги вам! Доброго дня, шановна футбольна громада. Нічого так не скорочує життя, як очікування першого матчу чемпіонату. Саме тому не буду багатословною. Спортивного завзяття, прагнення, натхнення з Богом. Розпирає груди від радості, що в нас таке свято сьогодні. Багато людей зібралося. Ну, а що я можу сказати? Я буду бажати своїм футболістам нашим перемоги, здоров'я. Дуже радує, що молодь, маленькі дітки бігають і просто розпирає від радості за майбутнє покоління. Всім вам хорошого сьогодні дня, настрою, нашим вболівальникам, щоб не підвели наші хлопці. Ну, а хрольчанам хай попробують нам зіпсувати свято. Цьогорічну першість району з футболу сезону 2018 року виборюватимуть гравці команди ФК «Веселий Поділ Дослідне» Шелест Ігор, Шелест Василь, Мусієнко Микола, Бессонов Максим, Неліпа Микола, Мазур Ігор, Дем'яненко Андрій, Синьовит Олександр, Гаркавий Віктор, Шинкарецький Сергій, Молдавець Дмитро, Забара В'ячеслав, Клименко Іван, Зінченко Юрій, Хмельницький Сергій, Квачко Віталій, Полупан Владислав, Михайленко Андрій, Духно Олександр, Бабешко Павло та Гончаренко Єгор. До перемоги впевнено команду будуть вести головний тренер Заєць Микола Петрович та тренер Забала Микола Петрович. Від імені всіх гравців клубу, тренерського штабу висловлюю щиру подяку тим, хто впевнено веде нашу команду вперед, підтримує її матеріально, а саме президенту клубу Мокляку Володимиру Яковичу та його синові Мокляку Вадиму Володимировичу, наших постійних меценатів та палких вболівальників. Також висловлюю дяку всім тим, хто підтримує нашу команду на трибунах стадіонів району. На цьому урочиста церемонія відкриття футбольного сезону 2018 року завершена. Попереду нас чекає матч районної першості з футболу між командою «Веселий Поділ Дослідне» та командою «Енергія» міста Хорул, вболівальниками якого ми і запрошуємо вас стати. Thank you.
ректи пташині, і ставкани швидку течію, і руту м'яту при долині. Протахлі вітром колоски, гінке безмежне поле, і мамин хліб, і ті стежки, якими вранці ходим ми. І перші квіти у гаю, і щедре сонечко в блакиті. Люблю Поділ і панівківку свою, вони найкращі в світі. Добрий день, люди добрі! Добрий день вам, славні люди! Позаду весняні польові роботи, мої натруджені земляки мають час перепочити, підвести підсумки початку нового хліборобського року. А нам час сказати про них добре слово, запросити всіх на свято. День села! Наше нинішнє свято села пов'язано з православним святом Святої Трійці. Саме сьогодні весна передала літу своє зелене вбрання. В далеку давнину люди вірили в сонце, літо, вітер, як у живі істоти. І молитвами, діями, ритуалами намагались забезпечити собі добробут та щедрий врожай. І, мабуть, всі ви вже прикрасили свої оселі зеленими гілками та квітами. Наше кличання з листу липи, щоб солодку було їсти пити. Наше кличання з білих беріз, щоб зібрався в панівківку рід наш увесь. Наше кличання кленовий лист, щоб був для нас добрий захист. Наше кличання кленове, будьте всі в долі здорові. Водою рано вранці торівку, застелю непекою долівку, васильками ще притрушу, і гостей я на храм запрошу, васильками ще притрушу, і гостей я на храм запрошу. Стріну я їх рушниками, пригощу щедро всіх пирогами, вкрасю рато і з гордістю вам, у веселі по долі храм, скажу рато і з гордістю вам, у веселі по долі храм. День рідного села, де ви з'явилися на світ, де ясні зорі вечорові і вишень білосніжний цвіт. Рушниками вас вітаємо і здоров'я всім бажаємо. Ми вітаємо вас на святі, будьте дужі та багаті. Дякую.
а в цьому краї народились ми. Стоїть зацілований всіми вітрами колиска любові і пісня душі. Тут стелиться легко дорога до мами, стежина дитинства веде в спориші. Пісенний мій краю, любов моя вічна, тут пам'ять козацька і слава батьків. Так хочеться довше дивитися в вікна, вдивляючись в очі своїх земляків. Ой, зацвіла в городі рожа, а в нашому селі господиня хороша. Дорогі земляки, шановні гості, до всіх вас звертається господиня села, староста Веселоподільсько-Старостинського округу Семенівської селищної ради Інна Календар. Доброго вечора, дорогі жителі Веселого Подолу, пані Манівки. Гості сьогоднішнього свята. Здавна на Трійцю існує традиція. Зібрані трави і кличання на Трійцю цілий рік зберігають в родині добро, тепло і затишок. Так нехай же сьогодні зібраний вами отут гарний настрій стане оберегом вашої сім'ї на цілий рік, на добро, на затишок, на злагоду. Всім гарного настрою, піднесення і відчуття того, що ми варті саме таких заходів. Бо всі ми з вами українці, бо всі ми того варті. Зі святом! Рідне село на зелених подільських просторах. Скільки всього було на твоїх незабутніх шляхах. Ти зі мною завжди і в надії, і в щасті, і в горі. Я до тебе лечу, як із вирію стомлений птах. Пані Ванівка в серці, як сонце у небі, як сиві діброви й вітри голубі. З любов'ю у серці вертаюсь до тебе, щоб знову і знову вколотитись тобі. Не старіє село, бо ростуть, піднімаються діти, вилітають у світ, але знають вони, що завжди батьківщина мала. Її готова зустріти, зігріти і підставить плече, і закрити крилом від біди. Тут ваша батьківська хата, тут у вас друзі рідня, земля ця гостинна й багата, зустріне привітно щодня. А сьогодні щедра пані Ванівська земля зустрічає у себе на величному святі дні села. Депутата Полтавської обласної ради Володимира Куцевола. Голову Семенівської селищної ради Людмилу Милашевич. Старосту Вереміївсько-Старостинського округу Анатолія Антипчука. Старосту Степанівського Старостинського округу Олександра Іващенка. Старосту Товстівсько-Старостинського округу Надію Ворону. Старосту Липнягівського Старостинського округу Юрія Стеценка. Шановні гості, дозвольте від імені всієї пані Ванівської громади запросити вас до вітального слова. Розпочався футбольний сезон. Сьогодні ми маємо можливість разом зустрітися в такому прекрасному полі. А головне, що сьогодні велике християнське свято – День Святої Трійці. Саме Трійця вважається день народження церкви, тому що коли Святий Дух спустив огнені свої язики на апостолів і дав їм говоритими різними мовами, тобто нести Дух, нести славу і нести всі християнські традиції і всі християнські, нести християнську віру на цій землі. Тому я вас щиро вітаю з цим днем, щиро вітаю із цим святом. Хочу побажати всім міцного здоров'я, тепла в душі, родинного щастя, затишку і, звичайно, Божого благословення вам на многі і благі літа. Зі святом! Дорогі земляки, я приєднуюся до побажань і вітань Володимира Миколаєвича. Я теж вітаю вас всіх із святом. Щастя, добра, здоров'я, миру, злагоди і всього-всього найкращого. І я хочу подякувати вам,
Хочу подякувати всім присутнім в цьому імпровізованому залі за небайдужість, за любов до села, за любов до тих людей, які створюють оце свято. Окремо хочу обов'язково від вашого тепер імені, я думаю, що ви, якщо я правильно сказала, ви підтримаєте мене оплесками. Я хочу подякувати Веселоподільському старостату, староста Календар і Найвання. Працівникам сільського будинку культури, керівник Гетьман Ліна. Я з великою пошаною хочу сказати великі слова вдячності колективу, педагогічному колективу Веселоподільської загальноосвітньої перших третіх ступенів школи, керівник Наталя Іванина. Ми дякуємо колективу пані Ванівської перших других ступенів школи, керівник Мойса Зоя Михайлівна. Ми дякуємо колективу дитячого садка. Та що ж ти мене збиваєш? Я сама зіб'юсь, так же? Подоляночка, керівник Мошенко Тетяна. Я дякую нашій гордості, нашим берегиням, колективу, який вже, мабуть, похвастаться, та 30 років це вони, а взагалі в цьому селі народився колектив у 43-му році. Такого, мабуть, немає у світі і в Україні. Це народний колектив Криниця, керівник Лідія Деркач. Хоч би нікого не зібрав. Всіх, а я ж сказала, колектив старостату Веселоподільського, я вже говорила, і Найвання, які з такою любов'ю вони хотіли створити в першу чергу для вас гарний відпочинок. Повірте мені, працювати в такій команді, сьогодні ми всі перед вами, на жаль, Надія Іванівна передавала всім вітання, вона трішки прихворіла, не змогла бути на цьому святі, але повірте мені, з такими прекрасними старостами працювати дуже легко і комфортно. І я думаю, що ми будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб наші села розквітали, для того, щоб ми могли підтримувати на сьогоднішній день як культуру, як спорт, як молодь, так і, звичайно, людей, які працювали, жили на цій землі і залишаються жити. Тому я не буду забирати багато часу. Щастя вам усім, добра, здоров'я. Спасибі вам всім за роботу. Я вас дуже люблю і поважаю. Свято! Дорогі наші сусіди, самі найближчі сусіди, дозвольте мені від імені вереміївських жителів Вереміївсько-Старостинського округу привітати всіх вас із святом Святої Трійці, з Днем Села, побажати вам міцного-міцного здоров'я, благополуччя, достатку і всіх сімейних гараздів, і, звичайно, вам гарного настрою не тільки сьогодні, а назавжди. Хай вас береже Бог! Гарне село, прекрасні люди, чудова атмосфера. Вітаємо вас від Липнягійського старостату з Днем Села. Бажаємо вам гарного настрою, здоров'я, громаді процвітання. Святом! Вітання вам від Степанівського старостинського округу. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ваш цей прекрасний день з святом села Святої Трійці. Здоров'я, щастя і мирного неба над головою. Дякую. Я ще хочу додати, що сьогодні всі старостинські округи приймають участь у цьому прекрасному святі в концерті, де кожен колектив, кожен старостат буде представлений номерами художньої самодіяльності. Гарного вам всім відпочинку! Там черешні білосніжки, небі зірка золота. Там цілунки ніжні-ніжні, і медові уста. Там цілунки ніжні-ніжні, і медові уста.
полетимо в бар, у зелений гай. Ці слова твої хороші, як душі розмай, небі голубі. Цвіте в коровай, і кращих на світі немає вістей, ніж хліб, який народився у рідному краї. Хай пісня лунає від краю до краю, з ним села всіх сердечно вітаєм. Живіть щасливо, живіть багато, хай лихо минає всі ваші хати. Ми сіємо і що жнемо, у чудовому селі, на вкраїнському ростолі, у веселому фотолі, на вкраїнському ростолі, у веселому фотолі, об'єднавшись у парламенті, любим працю, любим танці, а також оспівати ми не проти. Ще колись давно-давненько бути Пушкін і Шевченко, хай відомо буде вам, народився в Лівосах. Питання до нас рідне, як живе в селі Менині, приїдіть подію веселі. Найдем хліба і по шкварці, нальємо ми вам по чарці. Аж ти стали з нас мудрей і старше, боліш січі за дно пасті. Дай вам Богу ті минутой раньше своїх дітей давно сюди, у нас давно сюди. Ви простите мені разлуки грешность, время закружило самі слова. Жителей, и час, когда станет холодать, то души свечами согрейте. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, за всех живых и небожителей. Час, когда станет холодать, души свечами согрейте. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Дети за нас молимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас.
починається село. З дороги, над якою схилились верби у зажурі, чи з поля, де гойдає вітер, хвилі колосся. А може, воно починається з рідної хати, з батьківського порогу, найкращого і найріднішого місця на землі. Може, десь земля є краща і вища, і небо десь є золоте. Найдорожча та, де вишня, вишня мами цвіте. Ви для дітей наставники в житті. За ніжне серце, щиру турботу, за вічне бажання добра нам усім, за мудрі поради, невтомну роботу, вам шана наша, низенький уклін. Зараз би хотілося до вашої уваги презентувати новий номер, наш дебютний номер, який називається «Мама». Цей номер складений по моєму життю. Він присвячений усім бабусям, усім мамам, усім тим, хто носить почесне звання жінка. Сталося так, що в моєму житті, з мого життя пішла рідна людина, але прийшла моя донечка, моя янголятко. Ось зараз я пропоную вам до вашої уваги цей номер, моя сповідь. Прибрала планету.
дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене рості. Вже без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райди і журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдух, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увесь рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління, віки. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління, віки. Біографії. І у кожного вона своя, неповторна. Тільки в селі людина може так тісно спілкуватися з природою, розуміти її душею і серцем, милуватися неповторною красою. І саме в селі відчуваєш нерозривний зв'язок із рідною землею. Чепурні і затишні оселі, первисні квітники, охайні городи, кучеряві садочки – все це сільські вулиці. Кожна з них має поштову офіційну назву, але люди користуються і давніми назвами. І з кожною назвою пов'язані приємні спогади. Бо вулиця – це місто спілкування, цікавих новин та веселих розваг. Чиїсь ми з вами і доньки, і сини, а теплий вогник хати. Тата і мами, весь свічує примхливо,
українська родина, батько, мати і дитина, України моєї. Шанує мудрі силу і молодощі вчить, дарує вишиванки, спить санками, наповнює любов'ю, дає нас нагу жить. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь, і пісень глибина. Українська родина, батько, мати і дитина, України моєї, дивіться свята. Є такі звичаї і у нашому селі. Ми й досі разом святкуємо релігійні свята. На Різдво водимо козу, на Купала пускаємо вінки на ставку, на Андрія ворожимо та знімаємо квітки, а на Трійцю прикрашуємо домівки зеленню та відмічаємо День храму. Полюбимо і шануємо ці традиції. Головне, аби ніколи не переривався цей святий зв'язок поколінь. А оберегом цих старожитностей у нашому краї є народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Криниця», який ми з великою радістю запрошуємо на нашу сцену. Ною зустріла козака, під калиною, під калиною зустріла козака, під калиною, під калиною зустріла козака. Ой, дівчинонько, кохана ти моя, полюбив тебе на все своє життя. Під калиною, полюбив тебе на все своє життя. Під калиною, полюбив тебе на все своє життя. Ой, козаче, мій соколе, вибачте, недяно з тобою щебечуть солов'ї. Під калиною, недяно з тобою щебечуть солов'ї.